Приветствуем, приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». У нас на праздник весны зацвел вот такой цветочек. Это хризантема. И вот смотрите, здесь у нас в коробке эти хризантемы, которые были под прицелом с осени. Мы осенью резали череночки. И здесь, кстати, видно хорошо, что это тоже череночек был. И из череночка вот такие у нас растения пошли. И мы вот всю зиму в теплицу на день выносили, на ночь заносили в дом, там, где у нас не жарко, поливали их. Вот пересаживали, у нас они вначале были в таблеточках, если помните, а затем мы их из таблеточек пересадили, меньшие были горшочки. Когда была создана хорошо корневая система, мы, естественно, уже пересадили вот эти большие горшочки. Но кроме этого, я уже дважды, именно в те хорошие дни, когда можно черенковать, потому что нужно их черенковать, обязательно вот в следующий период уже черенкования мы это будем делать. Вот сейчас хочу посмотреть, как тут корни еще нету корней. Это было первое черенкование, смотрите, сейчас буду поливать. Вот, и здесь вот у нас первые росточки. И что самое интересное, я сразу же хочу ответить на вопросы тех, у кого получилось. И появляются вот такие цветочки. Ну вот мы цветочек один оставили, срежем, когда уже можно будет резать. Сейчас я их полью. Через 2 недели, когда вот растение у нас уже находилось здесь, пока я не трогаю, потому что нельзя проводить зеленые операции, мы сняли крышечку. Вот это недавно мы делали. Вот я сейчас его открывать не буду. Там тоже, вот видите, есть. Если посмотреть хорошо, то видны там череночки тоже. Но нужно полить. И я сейчас пролью вот водичку несколько раз. Для того, чтобы водичка попала. Вижу, что у нас очень легкий горшочек, значит, надо водичку поливать. Ну и не переливать. Вот. Получается, мы 2 недели черенки держали под крышечкой закрытой. Затем мы сняли крышечку. И уже у нас вот 10 дней без крышечки. Но оставляю, не спешите снимать. Многие только увидели росточек и сразу же все, будем снимать, будем эти растения уже дальше растить. Вот они быстро будут расти. Вот смотрите, здесь тоже у нас цветочек. Но мы его срежем. Мы срежем этот цветочек. Почему я оставляла? Я оставляла для того, чтобы растение развивалось. Когда растению оставляешь цветочек, оно чувствует, что мама, и нужно оставить после себя потомство. И поэтому цветочек кормится. А если цветочек кормится, и все остальное растение кормится. Это вот первые у нас были, видите, первые такие листики. Первое из череночка у нас пошло вот это растение. Здесь тоже видно. Вот все из череночковых. Какие-то черенки стоя, какие-то лежа. Это все череночки. И уже то, что я собрала, первый урожай укоренила вот этот. Теперь вот, если вот я их срезала, видите, оно видно, вот они срезаны. И вот по боковые побеги пошли вот такие пасынки. Если они у вас с цветами, там многие рассказывают, есть уже цветы. Кто-то ничего не получается, возмущается, что это все чепуха. Пожалуйста, никакой чепухи нет. Видно, вот мы срезали, вот мы уже получили рассаду. У нас будут уже в этом году цвести. Ничего страшного. В Тепличниково они постоянно живут и работают, эти растения. Можно будет еще раз срезать. И когда уже будет апрель месяц, я вот это все и цветочек срежу. Здесь будет мощный куст. И этот мощный куст с хорошей корневой системой, естественно, он даст хороший урожай цветов. Но снова же надо будет формировать. Вот смотрите, уже формируется корневая система. Насколько это видно, видите? Беленькие корешочки. Хорошие, уже здоровые растения. К апрелю месяцу, к маю месяцу это будет здоровое растение. Пока они у нас в теплице, на ночь мы, если мороз, мы забираем с теплицы. Теплица неотапливаемая. Видите, они разные есть. И вот этот цветочек тоже срежем, когда можно будет проводить зеленые операции. Я буду отвечать на вопрос, что такое зеленые операции. Тоже об этом будем говорить.
Поливаем, пересаживаем больше и создаем возможность развивать корневую систему. И готовим эти красивые цветы, которые мы осенью укоренили с букета, с этих красивых цветов. И вот таким образом мы размножаем цветочки. Пусть кто-то пишет, что можно купить. Ну, конечно, если есть возможность рассаду купить, конечно же, покупайте. Но я не видела, чтобы в свободной продаже вот эти крупные, красивые, крупноцветковые хризантемы продавались. Поэтому приходится вот использовать вот череночки, нарезать. И вот с этих череночков, это лежачий череночек тоже, вот какое растение пошло. И таким образом размножать. Причем размножать, видите, еще и на период позже уже свои растения, и таким образом получать красивые хризантемы у своего дома. Это видео – это ответ на возмущение тех, кто говорит, что это не получается, что это все только в начале, корней нету, не будет ничего. Вот результат, все есть. Не все вышли, 70% у меня получилось выхода, и это тоже очень хорошо. Даже если бы было половина, и то было бы хорошо. Это самый лучший результат. Ну вот если с ними занимаешься и используешь, вот и земля здесь зерновая вместе с кокосовым субстратом, корневая система хорошо развивается, и условия нормальные, нету сильной жары. Хотя вот теплицы последние не было жарко, и вот присохли листики, в жару придется их уже опускать на землю, и пусть они на земле будут. Ну что, здесь теплица вот сейчас уже 28 градусов, но сегодня солнце и тучки. А так 35-37 градусов теплица на высоте. Поэтому размножайте, пробуйте. Если сейчас купили, видите, что свежий побег, делайте черенки. Но снова же череночки нужно делать в те дни, когда мы вам рассказываем. Есть такие, вот сейчас будут, приближается, я почему это видео снимаю, скоро будет Козерог. И хорошо как раз в это время эта корневая система развивается, и обрезка очень легко будет для растения это проходить, этот процесс размножения, срезки растения. Видите, какие они уже большие. Вот. И вот этот процесс нужно делать в любое время года. Но особенно хорошо еще сентябрь, первая половина октября, в хорошие дни благоприятные, не в любой день. И это хорошо делать вот весна сейчас начинается. Как видите, здесь уже растения растут, развиваются. Из этих, это крупноцветковые красивые хризантемы. Я вам показала, что это не фикция, это продолжение осеннего видео. И кто-то даже мне написал, все это чепуха, такого не может быть. Я вам отвечаю, что это реальность, и это не какие-то фантазии, это действительно так. И мы размножаем хризантемы именно таким образом. Если их нельзя купить, мы тогда размножаем с помощью черенков. Черенки нарезаем и их укореняем. Раиса Горяченко, Александр Волик ответили на ваши возмутительные, различные и доброжелательные. И вот те, кто сейчас написал, что вот есть цветоносы, если у вас большое растение и есть цветонос, естественно, его обрезайте. Вот сейчас будет 16-го хорошее время для укоренения в Козероге. Смотрите просто наши агрогороскопы для укоренения. Выбирайте там время, обрезайте аккуратненько, цветочек срезайте, можете с цветочком даже оставлять и устанавливаете на укоренение. Вот это тоже можно укоренить. Видите, здесь даже боковой цветочек тоже идет. Ну вот если коротенький, нету здесь других вот возможностей. Вот здесь может один пасыночек быть. Ну вот этот можно вот, смотрите, вырезать. Вот он. И будет хороший череночек. Вот отрезать. И верхушку можно срезать, а можно не срезать, как это делала я вот здесь, смотрите. Теперь я ее обрежу, и пойдут новые пасынки. Вот обязательно в пазухе листьев есть пасынки, которые будут расти. И растение само определит, куда ему расти, как ему расти. И вот очень красивые крупноцветковые, белые, внутри такой салатный цвет. Очень красивые хризантемы будут. Мы ответили на вопросы. И сейчас вам желаем удачи в вашем размножении цветов любимых с помощью черенков. До новых встреч на нашем канале. І, естественно, всего самого доброго вам. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. У нас на 8 березня ось така квітка з'явилася. Це у нас квітка хризантеми. Це такі великі голови хризантем.
ми їх укоріняли, розмножували з допомогою живців в вересні і на початку на початку жовтня. Там були дуже гарні часи. Ми вибираємо моменти, складаємо агрогороскопи, по яким ми робимо нарізку живців і укоріняємо. І я хочу вам зразу ж ще показати, яким чином ми це робимо вже зараз. Хочу відповісти на запитання тих, хто говорить, що таке не може бути, все це фантазії. Ось ви бачите, які гарні фантазії. І, да, до речі, вони не всі вийшли до кінця, і не всі такі рослини гарні. Одна тільки уквітчена, а частина не дожила, але ми знайшли спосіб все-таки з маленьких горшочків пересадили в ці більші. І вже зараз у нас буде гарна рослинка. Рослинка, бачите, вже коренева система. Ось дуже гарно видно. Ось її вже треба буде пересаджувати, цю квітку, в більший горшок. Це вже в нас друга перевалка і ось такий в нас гарний кущ. І тут у нас, дивіться, бачите, була оця рослинка. Я зрізала квітку, тут я залишила, ось тут, бачите, тут залишила, а тут я зрізала квіточку. І пішли бокові пагони. І на них оце ми вже живці нарізали. І ось я вже покажу вам, що ми вже двічі нарізали. Перший раз нарізали, ось воно тут в мене є, час написано, 8 лютого. Навіть є і дата, і час. От, і я вже зняла, бачите, кришечку. А зараз покажу, це у нас інший був період, недавній період. Це ми знову вже нарізали живці і кришечка ще не знята. Тільки через 2 неділі я почну поступово знімати на деякий час, на ніч там знімати буду цю зверху кришечку, і щоб рослинки готувалися. Це я зразу відповідаю на питання тих, коли зняти бутилку, коли зняти вже, щоб вони були вільні. Не спішіть, нехай вони розвивають кореневу систему, хай вони живуть ще як в тепличці. Ефект теплички обов'язково потрібен, нехай розвивають корінці. Тому зразу відповідаю, ні в якому разі не спішіть. Якщо ви будете спішити, то у вас ніякі живці не укоріняться. Це дуже важлива підказка. І ще дуже важливий момент. По-перше, вихід у нас десь 70% із тих, що ми осінню укорінили з цих живців. А якщо укоріняти зараз, якщо ви купили гарна хризантема, і вона вам подобається, то пробуйте зараз робити. Весняне сонечко дуже ефективне для того, щоб швидко рослинки укорінялися. Живці дуже швидко нарощують корінці, і у вас вже до висадки, до травня будуть гарні рослини. Ну, а ми ще будемо пересаджувати, будемо зрізати оці живці, оці малесенькі, такі молодесенькі, вони дуже гарно укоріняються. І далі у нас буде розвиватися корч, будуть розвиватися ще пасинки і будуть рослини давати гарний врожай нових рослинок. І ще одне питання. Є у нас такі гарні квітникарі, в яких теж все дуже гарний результат. І зараз уже у цих людей, у цих квітникарів з'явилися бокові оці малесенькі такі побіжки, такі так називаємо. Вибачаюсь, якщо десь неправильно ще російсько-українською називаю. Так от, ці рослинки треба обрізати. Ну, от я збираюся обрізати, коли вже зелені операції, завтра можна буде робити, я його обріжу. А цю частину вже з 16-го там буде у нас козиріг, вже спадаючий місяць і дуже гарний час можна для того, щоб укорінити рослини, будуть дуже гарно формуватися коріння. Тому можна цю частинку, до речі, залишити, а можемо відрізати. І отак десь відрізати і укорінити. Якщо у вас вже прямо отакі, от я її теж зріжу, цю квіточку, то тихесенько обріжте, чи що у вас є. Це повинно бути чисте щось. Я не можу сьогодні скорпіон, обрізати не можна в цій стихії. І тому не обрізаю. Потім буду обрізати, ще покажу про зелені операції. Це от зелені операції. Тому якщо у вас вже велика квітка, велика рослина, і там з'являються пасинки, ви їх виламуєте. І ваша квітка заквітне рано.
Якщо у вас теплиця, вона рано ще і влітку заквітне. Я вже був такий приклад, коли десь у травні місяці були квіти на рослині. Але це була одна квітка, один отакий стволик. І на цьому стволику забиралися всі пасинки бокові. І одна отака рослинка була, і була гарна велика квітка. Тому, будь ласка, якщо у вас така справа, то, будь ласка, обривайте і обрізайте. Краще акуратненько це обрізати ці рослинки і в дні, коли можна проводити зелені операції. Тобто, я відповіла на запитання, от перше, що це ілюзія, що це таке не може бути, ми показуємо, що це є. Так, це було заняття таке не з простих, коли тепло виносили в теплицю, а так вони жили у нас в кімнаті, на веранді, там, де не сильно жарко і не сильно холодно. І виносили, заносили. Але це коштує того, щоб отримати результат, гарні квіти вже восени. Хтось хоче, говорить, що можна купити, купуйте, якщо у вас є така можливість. У нас була можливість купити гарну квітку і її нарізати на живці і зробити ці укорінення. І, до речі, тут десь видно добре, що ці живці, от вони нарізані, бачите? От живець був, стара квітка, там живець був, і з нього пішла от рослинка. Це дуже гарно видно. От воно так от. Листочок ось. Ще з цієї сторони, щоб ви бачили. Ось. Так що можна розмножувати квіти. Якщо ви зараз побачили гарну квітку, гарну хризантему, вони зараз продаються майже весь рік, то, будь ласка, нарізайте, укоріняйте. У нас є дуже багато про укорінення і є плейлисти, які називаються хризантеми, і там ми розказуємо, і коли, і що ми робимо. Розмножайте квіти своїми руками. Це так приємно, коли ти дивишся, як це розвивається. І потім можна іще з цього корчика дуже багато квіток нових зробити і отримати задоволення. І так, ми можемо самі це робити. У нас це все виходить з любов'ю, з миром в серці. Все це робимо і стараємося витримати потрібну температуру 18-22 градуси. Оце ця рослина у нас жарко, трошечки вони піджарилися, було 34 в теплиці. Вже будуть на землю опускатися, для того, щоб вдень їх не припалювало сонечко і температури високі. І далі вже в травні місяці будемо висаджувати ці рослини в відкритий ґрунт. Готувати їх, закаляти і все інше, що треба робити, будемо обов'язково це робити. Раїса Греченко, Олександр Волік відповіли на ваші запитання і показали, що з нашими хризантемами, які ми нарізали на живці і займалися укоріненням восени. Ось такий результат. Але робіть це краще всього восени, перша половина осені, це вересень-жовтень, перша половина жовтня навіть. Кращий результат, там дуже мало сонця далі. І зараз, коли починається лютий місяць, ви бачите, вже укорінення йде добре, і розвиваються рослинки, і наростає добре коренева система, і розвивається сама рослина. Так що бажаємо вам успіхів у цій справі, задоволення, маса від цієї справи. І результат потім радує ще більше, тому що коли бачиш ці гарні квіти, а у нас є на каналі якраз різні відео, де ми показуємо, що саме такі квіти і виростають у нас після того, коли ми розмножуємо ці квіти з допомогою живців. На все добре вам, успіхів вам у цій справі і до нових зустрічей. Пока!